51 тисяча для армії. Саме таку суму зібрали южниці на благодійному ярмарку. Захід відбувся 1 серпня на проспекті Миру. Смачна випічка, вироби хендмейд, майстерки, вікторини, розваги для дітей та дорослих. На кожній локації збирали кошти на підтримку ЗСУ. Артисти Палацу культури дарували всім присутнім музичний настрій. Серед найактивніших волонтерів ярмарку – колектив школи імені В'ячеслава Чорновола. Дуже важлива для дітей, тому що вона їм в серця якось, не знаю, закладає якусь таку потребу в тому, що треба щось віддавати, щоб щось отримувати. І вони з дитинства мають це на прикладі розуміти, що має бути якийсь в житті баланс, треба щось віддати, щоб щось отримати. І от, ну, мені здається, це дуже гарна практика і така дуже блага справа на сьогоднішній день. І, ну, діти, як ніхто, дуже сильно переживають за зараз за військовий стан, і тому для них щось долучитися, їм можна щось зробити, це взагалі класно, вони кажуть, тому що скрізь ідіть, ви тут, ви ще малі, тут не допоможете, а тут можемо щось зробити. І для них це дуже класна така справа. Я вважаю, що треба частіше робити такі ярмарки. Ну і ми будемо долучатися, звісно. Я займаюся кондитерством, мені це подобається. І коли я дізналася про таке, то мені дуже хотілося допомогти нашій армії. Я вирішила, що я краще так совпало, що я навчаюсь зараз, і я тільки вийшла на стипендію, і я вирішила все відразу потратити на нашу армію. Як же ж можна в такий день допомога ЗСУ, коли в мене син призваний в ЗСУ і стоїть зараз в такому місці, що я дуже так і не можу сказати це, а я вирішила і в свій день народження привезти така дата. Привезти внучку, купити там символічні знаки наші і допомогти, щоб скоріша перемога, щоб вони всі були з нами. В такі пам'ятні дні, як день народження мами, син зміг дозвонитися і поздоровив мене. Не залишились осторонь і підприємці та благодійні організації. Для малечі організували розваги з аніматорами. Всі охочі могли поспілкуватися з персонажами популярних мультфільмів та зробити фото на пам'ять. Пропонували учасникам ярмарку попкорн та встановили батут, який був дуже популярний у дітлахів. Хочете допомогти, як і всі. Це в нас попкорн, це в нас новий апарат. Ми перший раз пробуємо на такий. Зараз. Да, зайнята, да. А ти чим хочеш допомогти? Ні? Стісняються. Ну, я не знаю, що сказати. Це добре діло, дуже потрібне діло. Дуже приємно, що багато людей. Всі хочуть скуштувати. Ось, бачите, таких вже два розібрали. Так що робимо, що можемо. Що в наших силах, то й робимо. Є батути, солодка вата, попкорн, є аніматори і дуже-дуже багато чого. Є розмальовки, цукерки різні. І за все це ми збираємо кошти для ЗСУ, бо вони нас люблять і ми їх теж. На ярмарку свої вироби представили майстрині громадської організації вимушених переселенців «Нова мрія». Жінки розповідають, що в кожну вишивку вкладають думки про перемогу. Вчимо діточок і дорослих вишивати. Наші майстрині переселенці, дівчата з громадської організації переселенців «Нова мрія», своїми ручками вишили оце, що ви бачите, що лежить на столі. І сьогодні ми вирішили це донести до людей, які прийшли сюди на ярмарок. І хочемо, щоб люди знали, які наші символи, до чого можна приєднатися. Такі заходи повинні бути, людей трошки треба взбадряти. От. І це об'єднує людей, розумієте? Це ж тим більше для ВСУ, ми якусь кожну частину, кожен хоче передати туди. І частину тепла.
А ці вишивки, вони ще, ти з такою метою їх робиш, щоб швидше прискорити нашу перемогу. Це в кожної вишивальниці, щоб ви знали, це в нас таке. Цього вечора у продавчинь не було звичайних гаманців. На столах стояли спеціальні скрабнички, куди складали отримані кошти для ЗСУ. Багато відвідувачів ярмарку, придбавши товар, здачу не вимагали. Зібрані кошти волонтери передадуть на потреби захисників України, розповідає організаторка благодійного ярмарку. Вдалося нам об'єднати людей. Я дуже вдячна, що люди все-таки відгукнулися. Я навіть не очікувала, що в такій кількості буде, тому що багато хто мені вже сказав по факту, коли вже прийшли. Захотілося дати якоїсь атмосфери. Ми розуміємо, що зараз йде війна, дуже важко. І ми розуміємо, що для того, щоб люди мали змогу підтримати Збройні Сили України, ми таким чином їм запропонували такий спосіб доєднатися до збору коштів. Ми вже розмовляли з військовими, спілкувалися на рахунок того, що на що нам далі акумулювати наші кошти, але прозвучала фраза «ми готуємося до зими». Тому як ми знаємо, що сани готують влітку, тому ми зараз будемо направляти більше кошти на те, щоб вже потихеньку готуватися до зими. Ярмарок на підтримку ЗСУ тривав більше 3 годин. До благодійної акції долучились сотні южниців.